Оперативники СБУ задокументували, що посадовець вимагав від представника одного із садівничих кооперативів Житомирщини права на користування 4 земельними ділянками. Ці ділянки оцінюються мінімально у 120 тисяч гривень. В обмін на це посадовець пообіцяв не влаштовувати перевірок та не накладати штрафні санкції за несанкціоновані порубки лісу на території господарства невстановленими особами. Сьогодні в день він був затриманий на своєму робочому місці, в робочому кабінеті, одразу після передачі йому предмета хабара, документів на вступ до кооперативу та документів на право користування цими 4 земельними ділянками. Зараз триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за однією статтею Кримінального кодексу України, це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Зараз він під вартою? Поки що він не перебуває під вартою, розглядається це питання.